Ось дивіться, які галушечки для хлопців. Хай душу їхні зігріють на Новий рік. Щоб вони почувствували, як матері їхні готовлять, жінки, сестри. Щоб запахло їм рідним домом, галушечками, полтавськими. Це вони себе називають «Пиріжковий батальйон». Їх смаколики знають і люблять солдати на передовій – і полтавці, і не полтавці. Навіть замовляють у них неодмінно смажених пиріжків. Із горохом, з капустою. У мене племенник служить. Так що для мене це взагалі актуально. Жалко, що ждемо їх усіх і всього їм найкращого. Сусідки-подружки, у кожної родина, робота і домашні клопоти. Скільки триває війна, стільки вони смажать, варять та печуть на фронт. До Нового року жіночки постаралися. Наготували стільки, що ледь вміщається у улюбленому дворі. Олександр Ландер і Олександр Поляков дали нам по кабанчику. Ми його все перекрутили, переробили. Оце сало тут. Тут рулети в нас запечені, нарізали олів'є, ще в одному місці наша команда олів'є ріже. А щоб чоловікам тепліше було, вони нав'язали шкарпеток, повино боремок. Це моя сотрудниця Наташа Прокопчук і я. Всі зносять сусіди нитки і ми кожну свободну хвилиночку в'яжем. Ніколи телевізор не дивимося, щоб не в'язати. Вони кажуть, не одні такі волонтерки, що із простих жінок, які не належать до жодної політичної сили чи громадської організації. Моя напарниця дома Лариса Тарайкович, зараз заїдемо до неї, теж жаре, шкваре. Так, щоб залучили всіх своїх знайомих. Волонтерський штаб розгорнувся і у цій невеличкій швейній майстерні. Звідси вже другий рік на передову їздять маскувальні халати, білизна та інше необхідне. Господарка каже, шиють навіть ті, хто раніше не вмів. Не буде тила, не буде результату. Сам чоловік на передовій нічого не може зробити. Кожен трохи свої руки приложить голову, буде тоді швидше. Ну, сознання у людей повинно змінятися. Цього разу вони також новорічне олів'є нарізають. Дехто тут не вважає себе волонтером. Мама трьох дітей, студентка педуніверситету, перукар та спеціаліст із валяння шерсті Яна говорить, просто допомагає, коли є час. Настоящий українець не може залишитися в стороні, коли в стороні таке твориться. А ще на схід поїдуть подарунки від найменших. Один із гуртків Палацу дитячої та юнацької творчості передав щось, зроблене дитячими руками. Я даже не знаю, что здесь. Это все детки делали своими руками. Как бы трогательно не хочется мне и доставать здесь и письма, вот это открыточки, вот такие елочки. Волонтери кажуть, наготували вдосталь. Тож із новорічним олів'є та з домашніми ласощами будуть підрозділи та батальйони по всій лінії вогню.